Дотик до вічності. Доброї ночі, хунта, по той бік телеекрані, на ваших гаджетах, ми в ютубах, фейсбуках, на зло нашим ворогам і на радість нашим друзям. До мене завітала пані вчителька. Так, пані бандуристка, а автор-виконавець, як то по-модному називається, фронт-вумен, Катя Гапочка. На честь її цілу групу назвали Гапочка. Привіт, Катя. Привіт, добрий вечір всім глядачам. Ну, а як то відчуття, коли твоє ім'я стає брендом? Досить спокійно до цього відношусь. І вже давно звикла. Я насправді відокремлюю Катю Гапочка і гурт Гапочка. Що, серйозно? Так. Це шизофренія. Ну, можливо. Але я спокійно з цим вживаюся. Давай ми так, щоб тебе трошки такий настрій, не знаю, ну, ностальгійний перенесу. Група з 2008 року існує. 10 років назад ти мене повертаєш. Ага, а ти була тоді вчителькою? Ні. Чи вже була студенткою консу? Я була студенткою консерваторії, так. Ага. І от ти зробила групу на наступний рік, там вже перші якісь виступи, а перший кліп з'явився в 2011 році. Виступи вже були в 2008 році, ага. Літом ми виступали, так. А я перенесу в 2011 рік, ми так собі підглянемо. 11-й. Так. Подивимося, кліп, перший кліп в історії групи Гапочка «Віддай», так? Так. І тут розумієш, ага, ну от, по-перше, всі музиканти грають правильно, не лабухи, качає. Нішово, така собі Долорес Оріордон, наша відповідь ірландським братам з Кранберіс. Так, так читається сьогодні? Так. Багато хто асоціює мій голос з нею, так. Ага. Зараз, звісно, ми змінилися з того часу. До речі, це ми якраз в той час писалися на студії, і в цей день, коли знімався кліп, я зранку здавала госекзамен по методиці в консерваторії. Я просто дуже добре пам'ятаю цей весь день. Спочатку здаєш госекзамен, потім біжиш на студію, де ми там 4 години знімали цей кліп. Ну, але при цьому це така була порожня ніша. Тобто в нас були два варіанти, не, три варіанти жінок на українській сцені. Заслужено народні нафіг нікому не потрібні, але їх робили золотими голосами, депутатами та іншими там. Це такий один був типаж. Другий – це поющі труси. Ну, тобто сіся-пісня, а якщо там пісню якусь зробили, то хай собі грає. І от оця третя ніша – це коли жіночий вокал, який має дати якість. І тут приходить Гапочка, каже, тут конкуренції нема, так? Ну, я не знаю. Я думаю, що з жіночим вокалом достатньо зараз гуртів. Тепер так, але я говорю в цей. Я чому перенісся в 11-й рік? В той період? Так. В 11-му році це ж було така табула. В тому році я не розуміла, чи є в мене конкуренти, чи ні. Мені було тоді головне закінчити цей альбом. І це був перший альбом, насправді. І ми там працювали вже 2 роки над ним. Творилися в 2008 році, ти уявляєш собі, 3 роки. Від нас всі чекають цей альбом. Він тільки через рік вийшов після цієї пісні. Це тому, що ви всі перфекціоністи з конце, чи чому так довго? Тому що ми студенти були. Треба було ще вчитися. Прості студенти. Так, ну, багато факторів тоді зіграло, і фінансові теж. Коли отут ми чаювали, тут з одним таким знайомим тобі дядьком, талановитим, кажуть, що він number one серед кліпмейкерів. Я пропередувало. Так. Дивись. Добре знаю цього дядька. Ага. От він теж знімає фактично другий кліп, це був на пісню, твою пісню, «Сонечко», так? Так. Ну, фрагмент просто, бо передувало має фірмовий стиль, нагадаю. Хтось покриває.
Віктор Шадвічук. Він так просто не знімає кліпи. Якщо йому пісня не подобається, ні за які гроші він не буде знімати. Я вам розкажу, як сталося, що він зняв нам кліп на пісню «Сонечко». Ми якраз поверталися зі студії, де нам тільки що звели цю пісню. Угу. І сіли в метро на плац спорту. І зійшов в наш вагон Віктор Придувалов. І що? І зразу каже, давай знімемо. Ми одразу так і підходимо. Ми були з Артемом Водніковим, який на барабанах тоді грав. І послухайте, будь ласка, нашу пісню. Давайте знімемо на неї кліп. Отак і було. Отак і було? Так, отак і було. Ну, значить, вона йому зайшла з першого разу. Так. Це той варіант, бо Віктор так. Або якщо подобається, то він одразу... Він не вірить в випадковості. Тобто, це мало статися. Ну, це... Дуже кайфовий цей період. От реально ці пісні кайфові. Що клацнуло в душі, в голові, в житті? Що треба було йти в електроінді-поп? Я не знаю, як зараз переокреслити. Та як звучить гапочка сьогодні? 2011-2012 рік – це насправді такі провальні роки, кризові були тоді. Для з точки зору заробляння грошей? Заробляння і для музикантів це був якийсь тупік. Тобто ти випускаєш альбом і ти розумієш, що ти там їдеш в тур, там їдеш на фестиваль, але ти практично нічого не маєш. Угу. Тобто ти запустив, ти працював над цим і потім відбувається якась криза, потім після 2012 року починається 13-й рік, це взагалі це повна прірва, країні, да, все інше, і ти потрапляєш в такий стан вакууму, і ти розумієш, що треба щось робити, а ти не знаєш що, починаються зміни в колективі, починаються пошуки, і багато таких думок, які насправді на якийсь час заповільнили мене. Угу. От, і заповільнили в чому? В якомусь становленні себе. І я насправді не знала, що тоді робити. А становлення себе – це значить, ти зараз вже встановилася? Ні, я в плані те, що я хочу робити. Тобто я не знала, що я хочу робити. Тобто я розуміла, що так, як ми робили, вже не може бути. А як робити далі, ми не знали. І змінюється склад, і змінилися правила. Не правила, тут немає таких слів «правила» в музиці, а змінилися сам підхід до того, як ми робимо музику. Просто це завжди виникає в кожного з музикантів після того, як він робить щось дуже кльове, якісне, яке вібрує в слухача. Слухач після того каже, оце кльова пісня. Я хочу, щоб вони таких піснень робили кожного року по два альбоми і так 50 років поспіль. І це такий закон, такий тисне так от на музиканта. Ще тут зіграв такий важливий момент. Насправді тоді багато хто чекав цей альбом, і чекали, нас підтримували, але чомусь ця підтримка не доходила до мене. У той час я не отримувала там листів, не знаю, там переписки. А це важливо? Важливо, коли тебе підтримують. Да. А потім, через там роки, мені казали, слухайте, у вас такий класний альбом у 2012 році вийшов. Ви так класно там стартанули, ви такі класні. А я розумію, чому ж мені тоді цього ніхто не казав? І в мене було таке, відчуття, що я робила щось, а насправді, так, да, не зрозуміла, навіщо я не отримала. Тобто я витратила дуже багато сил, а на вихлоп немає. Зрозуміло, що потім я зрозуміла, що це музика, це як, знаєте, там життя, ти щось там собі плануєш, ти собі щось думаєш, а воно насправді може зовсім піти іншим шляхом. Воно не керується твоїми там хочу, там, значить, так і буде, там, знаєш, тобто тут є дуже така тонка грань. Так, і музика, вона... Але є три таких опції. Та? В Україні так воно складалося, бо ми зараз тільки вибудовуємо якусь музичну індустрію, якийсь ринок. А було три опції. Ти граєш те, що подобається тобі, і воно нафіг нікому не потрібно, не дає ніякої копійки.
Ти граєш те, що подобається публіці, але ти ненавидиш це грати, але воно дає тобі гроші. І третій варіант, ти граєш те, що тобі подобається, і воно раптом співпадає, звібровує з публікою, і це приносить тобі і гроші, і задоволення, і сатисфакцію. Тобто, третій варіант. Це третій варіант зараз, чи третій варіант як? Чи це те, що куди ще треба йти? Думаю, що треба ще йти. Тут ти так дуже поділив, дуже строго. Не такі три мейнстрімні штуки. Мені б хотілося б дійсно бути чесним в тому, що ти робиш. Максимально. От. Угу. І якщо ця чесність, і вона звібрує там з душами там, людей, які... І з їхніми гаманцями, в кінці кінців. Вони мають проголосувати. Ну, тут вже гаманці... Це таке одразу матеріальне, ну, тобто з їх душами, да? Тобто тоді, напевно, це заслуговує. Угу. Да. Але тобто, я не можу сказати, що моя музика не вібрує, там, але не настільки, да, щоб я відчувала себе достатньо. Ага. Але інді-сцена, вона ж тому інді, що й називається індепендент, да? Тобто незалежне. Це слово, да, це той варіант, коли більшість з цієї сцени, за самим логікою, це люди, які десь, десь працюють, заробляють гроші, а музика – це для них як додаткова опція творча реалізація. Так. Ну, так що, ви себе запрограмували тут в цій ніші на те, що Віннік буде збирати стадіонні гроші, а ми будемо все одно… От мені взагалі не подобається слово «запрограмували», якась система і так далі. Я все ж таки вважаю, що треба створювати свою систему і не підстраюватися ні під кого. Угу. Усіх питаннях. Тому що тебе завжди заганяють, ти маєш, тебе підштовхують до якихось думок, на тебе впливає СМІ, на тебе впливають там люди і так далі. Звісно, це все одно соціум, людина не може там сама... Можливо, і може поїхати в Карпати і жити окремо, і нічого там ні з ким не контактувати. Але все ж таки ти залежиш від того свого оточення. Але намагатися і бути в цій системі, да? Але вміти вийти з того всього і створити свої якісь правила гри. Так, а тобі не дивиться, що ти трошки підхопила легку форму хвороби вашого покоління? Можливо. Я маю на увазі той варіант. Скільки лайків поставили в моєму інстаграмі, від цього залежить мій наступний день, настрій, енергія і так далі. Тобі важливий цей варіант, щоб був фідбек позитивний і контакт? Ну, я злукавлю, якщо скажу, що неважливо. Ага. Тобто я буду чесною, що я на це звертаю увагу. А пару хейтерських написів можуть зупинити там в твій творчий процес? Написали якусь гадость і все, в Каті руки опустилися, вона на сьогодні не... Зараз ні. Ага, вже з'являється імунітет, так? Важливо, мені важливі думки людей, які щось творили, угу. Які якось там реалізувалися і в них є якісь свої погляди. Ці думки мені тобто важливі. Тобто є категорія прорангів з точки зору творчого доробку. Ну, я не скажу, що я буду там їх там слухатись і так далі. Тобто я, можливо, буду прислухатися так. Але в інших питаннях я намагаюся себе порівнювати з вчорашньою Катею. Угу. І якщо я бачу, що є рух, да, я бачу, що... Давай експеримент зробимо зараз. Добре. Ну, зараз те, що ти говориш про експеримент. Просто є найсвіжіша твоя пісня, так? Угу. Оце «Холодне небо». Угу. Ну, так от просто хай вона буде клон до нашої розмови зараз. Якщо ми її зараз маємо десь можливість знайти «Холодне небо», так? То, ну, ти кажеш, мені важливо там чи не важливо. Це оця пісня, так? І скажи мені, от просто ми щойно ж давали можливість подивитися цей перфектний 12-го року альбом. І хтось тобі зараз скаже, стоп, ну це не та гапочка. Другий скаже, ну це такий Земфіра стайл. Все-таки між Земфірою і Кранберіс прірва. От я тобі зараз продемонстрував варіант. І каже це тобі людина якась така, на чию думку ти зважаєш? І що це тобі? Ну, скажу, на рахунок цього кліпу, насправді, його порівнювали з гуртом «Гапочка», який якраз перший альбом. Ну, от не собі, от прийшла така критична штучка. Тут не порівнювати, я просто не про кліп говорить, а про пісню. І от так тобі. От. І що ти тоді?
я вислухаю, звісно. Вислухаю, але в цьому випадку в мене є якесь своє бачення. Будеш відстоювати своє, так? Я, напевно, не буду відстоювати своє. Я розумію, що ця пісня, яку ми випустили в цьому році, це така, скажімо, випадковість. Ми не думали щось там знімати чи її презентувати. І це такий легкий, не експіріенс, але ми нічого не робили до того, щоб я була тільки з гітарою, все вживу і от такі зйомки. Тобто для мене це був, якби, знаєш, такий експеримент. І, можливо, там не все вдалося, можливо, там не було... Не передано цим кліпом те, що ми хотіли передати до кінця. Там це Катя, ти чуєш голоси з той бік екрану? А там зараз от сонечко, оце рок, оце пісня. Що вона робить? Мені ця пісня подобається так само, як і сонечко. Ага. От не бачиш? Сонечко. А хтось скаже, ні, я хочу таку, як сонечко. Ну хай і так кажуть. У мене є своя думка, і зараз я її можу відстояти. Ніхто б мені про це не говорив. Ну, тобто, да. От ми вже сказали, фідбек, зв'язок – це важливо, але, як то кажуть, з смертельним рабом лайків ти не з твоєї категорії людей на українській сцені. Що може зупинити твій творчий процес? Що може тебе вибити з колії? Якщо я перестану писати. Ну, тобто, що якась пауза виникла би. Що це мають бути якісь події зовнішні? Це має бути що? Скоріше, внутрішні. Ого. Якщо я перестану писати, інколи в мене таке буває, що я напишу там півроку, і в мене починається паніка. Сама себе заганяєш таку ситуацію? Чому? Тому що я... Коли ти твориш, ти ж розумієш, ти відчуваєш якийсь рух, ти розумієш, ти... Це, знаєш, відчуття дива, кисню, да? І ти півроку в тебе немає цього відчуття, ти просто з глузду їдеш. Ти не розумієш, навіщо ти живеш, ти щось робиш, ти там викладаєш, не знаю, ти там співаєш, там виходиш на концерти, але ти розумієш, що в тебе немає нового дихання, ти не знаєш, про що писати. От коли я не буду знати, про що писати, це для мене, напевно, це... Ну, я піду, напевно, народжувати дітей, я так думаю. Народити пісню – це те саме. Що народити жарко? Пісню – це відчуття, коли вона вже є. Це я не знаю, як народжувати дітей. Тому не можу порівнювати. Я теж не знаю, як. Мені, напевно, вже не вдасться. А яке в тебе почуття гумору? Тобі легко чи важко? Зі мною легко, але в мене жартівник не дуже супер. Я жартую дуже жорстко. А для чого ти магазини відкриваєш свої і потім... Ти бачила свої магазини? А ти про ці, які десь... Я от бачив, от, супермаркет. Це в Єкатеринбурге чи десь там? Ага, да. В країні агресорів відкриваєш магазини. Це підстава. Да. Я знаю, що ти... А я просто колись бачив твого родича. Він ходив в парламент четверте скликання, був чемпіоном. Це не мій родич. Да ладно. Mm-mm. Мій родич, знаєш, оце, хто? Цей Гапочка, Микола Гапочка, він бігав то в регіонах, був то в Союзі. Я тобі скажу таку жорстку річ. Мій брат мого прадіда, Павло Гапочка, закінчив філософський інститут в МГУ і прийшов в війну з Хрущовим. Оце мій родич. Ясно. Дуже далекий, а це не мій родич. А це був тест на почуття гумору. Всього націю. Ні, я зрозуміла. Я знаю їх, і бачила ці магазини, завжди бачила. Тобто ці фани люблять таким підколоти, так? Ще була типу така штука, здається, кому потрібен кіт Гапочка. Mm-hmm. Да. Дуже багато десь висіло. Кішку звати Гапочка, візьміть до себе, будь ласка, щось таке. А мені колись одна дуже відома тепер модельєр. Який гудзик? Це не гудзик, це Гапочка, розумієш? Це коли ззовні накидається. Взагалі-то Гапочка – це Агата ім'я. Ага. Просто зменшене Гапочка. Ласкательне. Ну, скажи мені, ти себе відчуваєш в нашій країні в цей час? З тим, що і придувало кліпи знімає, і пісні, і концерти. І в кінці кінців. Давай перенесемося. Не так багато українських груп входили в топ-10 The Battle, Global Battle of Bands. Правда? Такий є конкурс, битва, всесвітня битва груп. І, як то кажуть, я знаю,
мегастарів, які в Лондоні купували собі один концерт для того, щоб зняти кадри і показати, ну ми ж в Лондоні були. А у вас зовсім інакша ситуація. Ви виграли в 2009 році тут конкурс. Що такі молоді? Ага, але я маю, це такі крута штука, дивись, який ти рок-вумен. Угу. Не відпускаю і крилами тоді співала. Так що, відчуття є, що ти суперстар чи ні? Чи не в той час, не в цій країні? Є відчуття якоїсь енергії внутрішньої. Угу. От, я не знаю, це можна сказати рок-стар, не рок-стар. Ну, напевно, таке, да, імпульсивне ближче до року. Угу. Да. Тобто я відчуваю в собі якусь енергію таку. Тут навіть такий, скажімо так, справді, агресив стайл. Тобто, Лондон точно. Ми дуже довго готувалися до цього. Лондон точно це відкайфував, правда? Так, да, ми це перші виступали. Угу. Тоді були проблеми з нашим вилітом. От, ми спізнилися на жеребкування. Ого! Стало. Да. Та, різний він Лондон. Да, тому ми грали тоді першими. І українською мовою, до речі. Ага. О, бачиш, якраз тут все розписано. Це. Так от, слухай, там така була супер атмосфера. Тоді, от до речі, що тоді відбувалося в Україні, да? Це 2010 рік. Я на когось прийшов до влади. Я маю на увазі, що відбувалося на концертах. На концертах люди в нас тоді були дуже мало активні, вони мало підтримували. От я це пригадую. Ага. От ти приїжджаєш у Лондон, тебе ніхто не знає. Open your mind and your ass will follow. І всі просто кричать, так, да, вони настільки тебе підтримують, у мене був тоді шок. Ага. Я пам'ятаю цю різницю. Так змінилася вже тепер публіка чи ні? Бо так дивишся на різних фестивалях. Змінилася. Люди все. Стали вільніші, да. Відкриті. Вони відкриті, да. Ну, можна було подивитися недавно на Imagine Dragons, можна було подивитися, як Muse приїжджав ще десь 2 роки тому, та? Тобто зовсім інакше. І я все собі хотів зрозуміти, чи це люди почали відчувати внутрішню свободу в нас більшу? Чи це просто покоління помінялося? Покоління, думаю. І люди почали відчувати, і покоління, все ж таки, молоде покоління, вони виросли не такі, не в такому якомусь страху, не знаю, чи, ну, вони навіть думають якось по-іншому, вони якісь більш розслаблені, я не знаю. Ну так, але це рух в дві сторони, дивися. Якщо старше покоління, батьки там носять вірус комунального совкодрочерства, та, рождений в СССР, вони ж теж не герметично, вони спілкуються з тим поколінням для когось дядько, для когось батьки, відповідно. А тут молоде покоління. Вони може батьки трошки заразити там своїми смаками, настроями, але батьки можуть заразити цим совком. Ну ти ж розумієш, що да. Та? І що? І від цього можна уберегтися? Думаю. Ну, щоб не переходило це, знаєш, від тата до сина, чи від мами до дочки і наступним там дітям. Тому що це індивідуально, багато залежить від оточення не тільки там в родині, а оточення, яке, з яким ти спілкуєшся. Твоє оточення, дитинство, згадай. Що це було оточення, яке сказало? Хмельницький. Так, іди, візьми бандуру, навчися грати, йди в консерваторію. Це ж не було таке оточення. Це не було таке оточення. Я взагалі багато чого робила абсолютно несвідомо тоді. Я розуміла, що мені подобається музика, і мені хотілося цим займатися, відчувала до цього поштовх. Але насправді це не було так, знаєш, я фанатично і тільки музика. А потім поступово ця любов, вона так, знаєш, так мене просто засасувала все. От, і я не жалкую взагалі, що так сталося, і що я випадково потрапила до класу бандури. І все отак затяглося. Ну, ти одна з небагатьох, хто добре граючи на бандурі, не хоче її витягнути на сцену. Чому? Я вже не граю на бандурі. Ну, а чому не витягнути її, не застосувати? Я витягувала бандуру на сцену. Тут показували концерт, де я грала потім на бандурі. Да. 10 років цього року. Бульо. Та, в березні. Правильно? Так. Добре. Але спілкували в травні. А тепер закрий очі на секунду, відкрий очі і розкажи мені гапочка 2028. Це як? Яка ти? Знаю. Які ви? Що робиться? Я не знаю. Я на ці питання про майбутнє взагалі ненавиджу відповідати. Що, ти не хочеш ніколи уявити собі, що тоді я буду писати, що я буду грати? Не
хочу, тому що в мене все змінюється дуже швидко. Я ніколи не вгадую, що зі мною буває. Я, ну, типу, я навіть не можу сказати людям, да, ми зараз працюємо над новим альбомом. І я спочатку називала число, що ми будемо, ну, називала приблизний період, що ми випустимо там весною альбом, тепер восени, тепер я не знаю, коли він вийде, тому що ну, цей нормально. Процес дуже затягує. Що, не відчуваєш себе українським політиком? Ну, сказала, ну, не так, ну, не так. Ну, я не вже так, не маю з нічого не казати. Я просто кажу, що ми працюємо, але треба, щоб все вдалося, треба багато часу як на це витратити. Автора, як автора лірики, пісні, музики, та є певні якісь речі, які мають відвібрувати, і тоді народиться щось. Я хочу, щоб ми перебралися, в 2016 році був знятий відеокліп на пісню «Монети». Це одна з моїх улюблених пісень. Серйозно? Ну, фрагмент, так дивимося. Це не я в кліпі. Оця «Лондон Лейді» точно би побила всю посуду. Ще б було б декілька сервізів, точно би ще побила. У мене є дві тарілки вдома, не переживай, що не лірична, буду. Лірична пісня з філософським підтекстом. Звідки оцей гра в модні штучки? Ну, трошки гей-тематики, трошки лесбі, трошки цього. Це тобі нав'язали в кліп, чи це те, що тебе цікавить? Чесно, це моя ідея. Так, а чому? Мені здалося, що це буде максимально відображати пісню. Вау! Я її спочатку чув, а не бачив, де? Так? Ну, я маю на увазі, що я спочатку її слухав, а потім я її вже слухав і бачив. Так? І для мене, наприклад, тут повністю неспівпадіння. І я кажу, ага, так що, гапочка кон'юнктуру вдарилась. Правильно, вони тепер знають, що на будь-якому фестивалі обов'язково дадуть якусь премію за кіно про тяжкі страждання геїв або душевні переживання лесбіянок. Ну, це такий тренд. Можливо, так співпало, але, чесно кажучи, я тоді не думала про тренд, і судячи з того, скільки там переглядів на Ютубі, щось ми не дуже з трендом вгадали, якщо вже так підходити до цього питання. Ну, український сегмент Ютубу – це теж така окрема штука, тобто це не показник. По відчуттям, ну, чесно скажу, мені здавалося, що це найближче, що от, вона така тонка ця пісня, і це такі от тонкі... Тонка грань, ми досить довго думали, що ми про як це все зняти, да? І от тут немає ніякої пошлості насправді. Ні. Тут дуже досить, романтично. Да, да, досить дуже... романтично. І, тобто ми не перейшли. А просто я зараз тобі продемонстрував той варіант, коли тебе можуть інакше відчитати твої слухачі. Я от один з тих, хто відчитав інакше. І пісню, і нас. Це добре. Чому ні? Ні, ну художники кажуть, я зовсім мав інше справу намалювати на тій картині, а вони, придурки, бачать тут тільки звичайний квадрат Малевича і кажуть, знаєш, скільки художників малювало оголених дівчат? Ну, типу, це така вічна тема, насправді. Ну, ти сказала, що твоя улюблена пісня «Бути», яку ми вже не встигаємо, хтось собі зараз на Ютубі закачає, хай слухає повністю. Коли ти скажеш, я написала свою улюблену пісню, я написала свій «Hotel California», як сказали би Eagles. Коли я скажу, мені здається, що я ще не написала її. Ага. Тобто ще... Я рахую, що в мене є ще час. Ще да. Є час. Да.
Ну, так ми з собою чаювали, і отак час пролетів. Оце якраз, знаєш, під ці кадри. Да. Та, під ці кадри. Катю, дякую за розмову. Дякую тобі, чекаю да. нових пісень. Нового альбому, так? І нових неправильних читання. Знову потім тобі розкажу. А я інакше почув її. Але вони кайфові, і дуже дякую. Мої спонсори дякую натхнення вміють передавати. Це... Оу. Супер. Тобі і хлопцям, натхнення від моїх спонсорів. У мене спонсорів. Буде гарна ніч сьогодні. Так, Катя Гапочка, і вам дякую за увагу. Всім добраніч, зустрінемось. Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик.